Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Наступні дві години проведемо разом і почнемо із ситуації безпосередньо на війні. Росія вже втратила на Донеччині більше людей, ніж у двох чеченських війнах. Про таке заявив президент Зеленський. Верховний головнокомандуючий зазначив, що найбільш жорсткі бойові дії протягом усього тижня зосереджені на Донбасі. Це Бахмут і Соледар. Збройні сили України тримають позиції на цих і деяких інших напрямках. На Донеччині російська армія витратила вже стільки життів своїх людей, заявив Зеленський, і стільки боєприпасів, скільки, мабуть, не витрачала у двох чеченських війнах разом узятих. Але реальний рівень втрат Росії приховується від російського суспільства. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Роман Пономаренко, військовослужбовець, кандидат історичних наук, військовий історик. Пане Романе, вітаємо вас, слава Україні! Героям слава. Офіційна кількість російських окупантів, які стали хорошими росіянами і удобрили українську землю, перевалила за 75 тисяч сьогодні. А останнім часом середньодобова кількість мертвих окупантів зросла. З чим це пов'язано і що ми можемо от загалом говорити про втрати росіян? Якось цю круглу суму можемо підсумувати? Ну, останні дні на декількох ділянках фронту йдуть запеклі бої. Тривають бої під Бахмутом, тривають бої в районі Угледара, де росіяни спробували захопити село Павлівку, яку ми відбили в них місяця три тому. От зараз там йдуть, вони довелися трохи просунутись, але ми їх зупинили і тепер продовжуємо перемилювати їхні сили. Тримають бої на лінії Кремінна-Сватово і тривають бої на Херсонщині. Тому зараз інтенсивність підвищилась бойових дій, але при цьому лінія фронту поки не рухається. Ну і з цим пов'язано те, що російські сили почали нести значно більші втрати, ніж в попередні дні. Теж ми бачимо, що найтяжчі бої відбуваються на Бахмуті. Що там відбувається і хто там воює серед росіян? За попередньою оцінкою Інституту вивчення війни, російські війська там передчасно задіяли недостатню концентрацію мобілізованого персоналу в наступальних операціях. Ми вже чули, що там і Вагнер задіяний, і що там і зеки задіяні. Ось уже інформація про мобілізованих. Що там? Ну, там насправді становище не змінилось з минулого тижня. Росіяни все так само намагаються штурмувати, атакують, але просунутися їм не вдається. Основну роль, головні там штурмові завдання, в них там виконують бійці ПВК Вагнера, от яких зараз підсилюючи мобілізованими частинами, які вже грають роль, так би мовити, гарматного м'яса. От і згадайте, що зараз основним джерелом поповнення ПВК Вагнера є російські тюрми. От, тому там якість особового складу теж різко погіршилась, бо професійних бійців ми так ряди їхні проріділи, а ті, хто приходять їм на сміну, вже не мають такого ретельного вишколу і підготовки, як ті, яких ми вже знищили. Тому наразі тут навіть можна спрогнозувати на декілька днів вперед, що і далі там ситуація не зміниться. Вони далі будуть бити і довбати нашу оборону лбом. Але істотно просунутись наразі перспективних немає. От у Інституті вивчення війни США також аналітики вважають, що незважаючи на заяви Путіна, мобілізація не створила можливостей для досягнення його цілей. На це вказує, по-перше, те, що мобілізація офіційно не припинена його указом, а по-друге, те, що був дозвіл на мобілізацію російських зеків, уже недобровільний. Що можна зараз сказати про роль чи мобілізованих і що вони змінили взагалі на цій війні, ось за останні, скільки вже там, півтора місяці? Ну, наразі ще рано говорити про роль мобілізованих, бо надто мало часу пройшло, бо навіть за офіційними російськими даними ще десь 210 тисяч мобілізованих перебувають на території Росії в вишкільних таборах. І зараз шириться купа відео, як вони бунтують від поганих побутових умов, від відсутності обіцяних грошових виплат і тому подібного. Наразі вже відомо про те, що на фронт вони кидали підрозділи, сформовані з мобілізованих. Вони вже мають достатньо великі втрати. Ну, оцінити ці втрати ми зараз
можемо за відсутності повної інформації, але вже наші захоплювали і полонених, і були вже перехоплення, радіоперехоплення і телефонних розмов, що ці підрозділи змобілізованих мають достатньо великі втрати. Тому наразі вплив цієї російської мобілізації на ситуацію на фронті не дуже, прямо, скажімо так, вона впливає, але тому що часу ще пройшло мало, якщо їм вдасться підготувати якось тих ще мобілізованих, які залишились, вони, звісно, будуть продовжувати мобілізацію. Врахуйте, що в них зараз ще триває призив на строкову службу. Строковиків вони формально не відправляють в зону спеціальної воєнної операції, як вони кажуть. Але вже негласно кажуть, що будуть завдання у командирів частин тих строковиків добровільно, примусово, так би мовити, переводити на контракт для того, щоб їх можна було скерувати в Україну. Тобто, якщо так поглянути, то можна передбачити, що десь найближчий місяць-два кількість російських військ в Україні істотно зросте. Може на 100 тисяч, може навіть на 200 тисяч, в залежності від того, чи зможуть вони забезпечити їх доставку і утримання. А ось ці 200 тисяч, які зараз перебувають на вишколі, це все-таки 200 тисяч – це офіційні дані Міноборони Російської Федерації. Як ви вважаєте, чи можна вірити цій цифрі, чи дійсно там стільки мобілізованих? І Путін нещодавно сказав, що вони начебто навіть перевиконали цей план свій на 18 тисяч. Ну, те, що каже Путін, це зазвичай неправда. Здебільшого. 99,9%, так би мовити. Як ставитися до цих цифр? Ну, з одного боку, є великий соблазн цим цифрам не повірити і подумати, що вони мобілізували значно більше. З іншого боку, треба бути трошки об'єктивним і розуміти, що в Росії немає ресурсів для того, щоб відразу поставити під ружьє 1 мільйон людей, багато хто каже, і всім забезпечити вишки. Вони навіть 200 тисяч не можуть забезпечити нормальним чином. Ну, тих, яких, я ж кажу, шириться відео інтернетом про те, в яких умовах вони перебувають. Це вже казати про значно більшу кількість. Тому наразі особисто мені важко сказати, скільки реально людей мобілізували. Відштовхуємося від тих цифр, які є, а всі ці, так би мовити, прогнози, передбачення і оцінки, там, що їх там 500 тисяч і мільйони, там до 1,5 мільйона, я бачив, були повідомлення. Але це вже, як кажуть, нічим абсолютно не підтверджено. Хотів вас запитати ще про Херсон. Що Росія готує там? Ось ці всі витівки з зняттям прапорів, вивозом пам'ятників, колаборантів, рештками Потьомкіна, якого вивозять. Все це виглядає дуже підозріло. Хтось вважає, що там може бути певна пастка. Як ви оцінюєте дії росіян там? Ну, про Херсон зараз можна перефразувати фразу з відомого радянського фільму. Херсон – город контраст. Тобто, з одного боку, маса знаходить свідчень про те, що росіяни дійсно готуються залишити це місто. Евакуюють установи. Позавчора Путін сказав, що все населення має бути примусово евакуйовано. Проголосили там цілодобову комендантську годину. Тобто, все йде до того, так, якщо об'єктивно подивитися, що вони, ну, хочуть залишити це місто. З іншого боку, вони на фронті під Херсоном зосередили дуже великий контингент військ. І ці війська, ну, можна їх вважати навіть елітними ударними. Наприклад, у них там 3 парашутно-повітряно-десантні дивізії з 4 наявних, 4 повітряно-десантні бригади і 810-та бригада морської піхоти, яка штурмувала Маріуполь. Тобто це все ударні елітні частини, які стоять і тримають фронт під Херсоном. Зрозуміло, що якщо б вони хотіли здати Херсон, то вони ці війська почали виводити. Але зараз ці війська тримають фронт. Тому тут, можливо, у росіян навіть досі немає чіткого усвідомлення, що вони хочуть. Продовжувати тримати Херсон, а це для них така, знаєте, бездонна яма, куди вони постійно будуть підкидати резерви, ресурси, і вона от буде їх постійно висмоктувати. Або здати Херсон, але завдяки цьому отримати потужний репутаційний удар, бо вони вже ж включили Херсон до складу Російської Федерації. Херсон – це єдиний обласний центр України, окупований з початку війни. Тобто, якщо вони втратять, то це буде потужний удар і по пропаганді, і по репутації як армії, так і режиму Путіна. І найшвидше зараз вони вагаються і думають, що їм робити далі. Особисто я вважаю, що військові, якщо б це залежало суто від військових, здали би Херсон без проблем,
зробили б собі лінію оборони по Дніпру більш на зручних позиціях, і там би вже її тримали. Але тут же вирішують не тільки військові, але й політики. Тому російські генерали будуть змушені їх слухати. В Росії наразі взагалі дуже нездорова ситуація в взаємовідносинах армії і політики, бо згадайте той випадок, коли на вимогу Пригожина і Кадирова зняли командувача армії Лапіна. Тобто уявити таке, наприклад, в інших країнах, коли Пригожин – це де-факто приватна особа, Кадиров – це голова одного з суб'єктів Російської Федерації, тим не менше вони втручаються навіть в такі процеси, як призначення командуючих військами. Тому, скажімо так, настрої серед російського генералітету не дуже добрі. Генерали, наприклад, розуміють, що якщо вони відступлять Херсону самовільно, а таке можливо, в військовій столі були випадки, коли генерали йшли всупереч волі політиків і заради війська залишали якісь там важливі там міста. От. Але вони розуміють, що в цьому випадку це буде кінець їхньої воєнної кар'єри. Тому, я думаю, вже, сподіваюся, найближчим часом ми побачимо, як насправді там будуть розвиватися події. Ну і зауважу, що поки українські війська там масово не наступають, підтягують сили, тим більше там погода зараз трішки зіпсувалася, йдуть дощі, ну і відповідно очікують, що буде далі. А тут нещодавно до нас приїжджав радник президента США із Нацбезпеки Джейк Саліван і повідомив, що США знають про потреби Україні під час Херсонської операції і нададуть необхідну допомогу. А тут цікаво, що це, власне, може бути і чи встигнуть вони надати цю допомогу оперативно, аби вона дійшла до зими, скільки тут часу, то лишилося зовсім небагато. Вчора ж вони підписали чергову програму допомоги Україні, там 200 БТРів нам обіцяють, іншу техніку, то, мабуть, саме це вони мали на увазі. Ну, я не думаю, що вони ця техніка прийде прямо так швидко, бо це все ж таки потребує достатньо часу її там відвантажити, завантажити, привезти, зібрати, навчити наших людей користуватися нею і так далі. От. Я думаю, що ми, в принципі, можемо обійтися вже тією технікою, яку ми вже маємо наразі. Тобто ми достатньо отримали бронетранспортерів, якихось там танків від наших союзників. Тобто ресурси на наступи у нас, для наступу у нас є. Питання в тому, чи дійсно сконцентровані ці ресурси в одному місці, і чи буде наше командування вже використовувати їх на визначений чином. А стосовно якраз про погоду, ви згадали, ми зараз бачимо, що час від часу йде дощ. Як це взагалі впливає на бойові дії? Ну, це дуже впливає на бойові дії, бо сидіти в окопі під дощем, прямо скажу, дуже сумнівне задоволення. От, плюс розмокають дороги і логістика дуже падає. А коли боєць з мокрими ногами, втомлений, замерзший, то боєздатність його на такому низькому рівні, що про ніякі активні бойові дії тут вже мова не йде. Зазвичай, коли в таку погоду, ну якщо вона триває декілька днів, то краще взяти паузу для облаштування позицій і підготовки до дій, коли вже дощі закінчаться, там земля трохи підсохне або підмерзне, і вже можна буде більш ефективніше наступати. Бо тим більше врахуйте, що на Херсонщині це степ, і якщо йдуть дощі, то там це непролазна грязюка, то достатньо проблемно буде вести наступальні дії і підтримувати боєздатність військ в таких умовах. А що буде взимку? На чиєму боці буде грати у цій війні зима? Ви у себе в телеграм-каналі писали те, що росіянам буде дуже непросто. Ну, з тих даних, які зараз ми маємо, то да, можна зробити висновок, що їм буде дуже проблемно тримати фронт взимку, бо в них дуже кульгає забезпечення військ зимовим спорядженням, зимовим одягом. Ну, це судячи з тих відкритих даних, які ми можемо бачити. А взимку тримати фронт так само ж важко, ну, сидіти в окопі під час морозу, добу, то солдату буде складно. І якщо українська армія, наприклад, має достатньо забезпечення зимовим одягом і різноманітні там містечки для зугріву від волонтерів, там теплі стільки, стільки там, ну, там усілки, рукавички і так далі, то, наприклад, у противника таких ресурсів вже не буде. Особливо це стосується тих підрозділів змобілізованих.
то вони будуть тягнутися до населених пунктів, щоб там в хатах сидіти, обігріватися. Відповідно, фронт будуть тримати в дуже маленькі групи, а оскільки якраз Збройні Сили України, вони всю цю війну демонструють, що ми дуже не прив'язані до доріг і можемо, наприклад, спокійно наступати просьовками, там, повз якісь, обходити опорні пункти ворога. Тобто завдяки цьому, якщо ця тенденція збережеться, то ми зможемо навіть брати в оточення деякі опорники ворога і поповнювати наш обмінний фонд полоненими. Ну і відповідно звільняти нашу землю і просуватись далі. Ми ще бачимо, що Росія почала висмоктувати бойові припаси у своїх союзників з Білорусі, з Ірану, з КНДР. Про що це свідчить і наскільки їм вистачить от боєкомплекту інших країн? Наскільки ці інші країни будуть готові цей боєкомплект надавати? Ну, зрозуміло, що Білорусь тут заручник, але ще там є Іран, КНДР і так далі. Ну, по-перше, у Росії вже дійсно вичерпуються власні запаси боєприпасів, і в них впала інтенсивність введення артилерійських обстрілів на багатьох ділянках фронту. Вони вже не можуть собі дозволити використовувати так боєприпаси, як вони використовували там весною на початку літа. От. Стосовно їхніх союзників, маємо розуміти, що ці всі союзники в них ситуативні. Вони не тому, що вони дуже люблять Путіна і там вважають його всьому Росію провідником нового якогось світу. Ні, це просто їм зараз вигідно на фоні власного там тому ж Ірану, на фоні власного протистояння з західним світом. Йому вигідно, наприклад, підтримувати Росію, яка теж декларує свою боротьбу з НАТО. Північна Корея це так само. От Північній Кореї достатньо великі запаси радянських зразків озброєнь, снарядів і мін, там авіабомб і так далі. Бо вони ж постійно готувалися протягом всього свого існування до війни з капіталістичним світом. Ну, тепер війна ця не відбулася, ці запаси є, і я думаю, вони якраз віддають багато свідчень того, що вони постачають ці запаси Росії зараз в обмін на якісь там або гроші, або продовольство, або що їм там ще пальне, що їм там ще потрібно від Росії. Наскільки цих запасів в них вистачить, то вже сказати складно. Так само і про Іран, бо є повідомлення про те, що іранці готові поставити балістичні ракети Росії. Наразі ще не зафіксовано використання іранських ракет на нашому фронті, але ну до цього треба потенційно готуватися. Але так само невідомо, скільки буде цих ракет, чи зможе Іран забезпечити безперервне постачання, чи передасть Іран, наприклад, свої технології до Росії, щоб Росія не могла саме виготовляти ці дешеві ракети за іранським зразком. Ну, цього ми наразі сказати не можемо, тому тут прогнозувати, наскільки їм вистачить цих боєприпасів, достатньо складно. Ну, думаю, що на зиму точно вистачить для ведення бойових дій. Пане Романе, дякуємо вам. Роман Пономаренко, військовослужбовець, кандидат історичних наук і військовий історик, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.